У нас є великий кладість, який треба врятувати. І зараз це конче потрібно, і тому я пропоную там відцифровку деяких державних підприємств оборонної галузі для того, щоб ми почали створювати сумісні підприємства приватних українських компаній з державними компаніями, для того, щоб забрати з той спадок, який залишився від Радянського Союзу. І тут я виступаю насправді за те, щоб цей спадок, який був отриманий за радянські часи, передавався українським компаніям умовно під нульовою ставкою, але за зобов'язання створювати якусь технологію і передати її потім державі. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.